То рясний мокрий сніг та вітер, що світу не видно, то сонячно та без опадів. Погода на Волині, зокрема у Луцьку, грає в ігри. На дорозі до Манова Теребляча, що у напрямках Бреста і Бухареста, вітер повалив дерева. На щастя, ніхто не постраждав. Синоптики таку мінливість пояснюють циклоном, центр якого нині лютує у Скандинавії. Сильний сніг з поривами вітру до 21 метра за секунду, іменно по Луцьку, по області 15-20 пориви зафіксовані зараз в даний час. Атмосферні фронти один за одним перетинають Волинь, тож в області оголосили штормове попередження. Самі лучани до такої різної погоди вже звикли, її не бояться. Хіба що цунамі буде, ну тоді для всіх буде страшно, чи вулкан, наприклад. А так, погода як погода. Зимою повинна бути завірюха, і сніг, і мороз, правильно? Водії ж кажуть, боятися слід не сильних морозів, а навпаки нуля на термометрах. Посеред траси, наприклад, десь виїхав за місто, ти думаєш, що вода на дорозі, на самом ділі лід, можеш зловити. І баланс нуль температура і мінус один – це найнебезпечніше. Щоб уникнути аварій через ожеледицю, на дороги міста зразу ж відправили 12 одиниць техніки. Це снігоочисні машини для доріг та трактори для тротуарів. Традиційно спершу очищають головні вулиці, пізніше – другорядні. Стандартно посипають сіллю та піщано-соляною сумішю. Нею, запевнили комунальники, запаслися вдосталь. Будемо очищувати, підсипати, щоб не було слизько. Найбільше ж страждають від непостійних настроїв погоди ті, хто працює на вулиці. Мені дуже не подобається, що це переміна постійно погоди і постійно приходиться так підстраюватися. Вже я знав би, постійно або мороз був би, або вже якась така погода постійна була би. Так? Так. А яка для вас ідеальна зима? Мінус 5 і легкий сніг, щоб не так, як минулого лютого. Від негоди на вулиці сховався навіть кіт Рижик. Хоча на дворі є люди і на велосипедах. Кажуть, зима на та й зима, щоб бути холодною. Вона по-своєму прекрасна. Дякувати Богу, немає таких страшних буревіїв. Дякуємо за те, що маємо. Нас, як то кажуть, Господь нас збереже. Радує, що хурделити буде недовго. Холодний фронт і штормове попередження слід чекати ще 18 січня. Уже 19-го вітер заспокоїться. Тож на свято Водохреща погода сприятиме традиційним купанням. Опадів майже не буде, ймовірно, легкий сніг. Температура триматиметься від 2 до 7 градусів морозу. Вдень – на нулю. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал.